Кожному по нагороді. Участь трьох подільських веслувальників у світових змаганнях не була марною. Усі вони повернулися з відзнаками. Каноїст Павло Алтухов, який виступав за Хмельницьку та Полтавську області, здобув олімпійську ліцензію в каное-одиночці на дистанції 1000 метрів. До фінішу спортсмен прийшов четвертим, хоча спочатку відставав від ліцензійної шістки, та потім на повній швидкості обійшов олімпійського чемпіона 2008 року угорця Атілу Вайду та срібного призера Євро-2015 поляка Томаша Качора, чим і виборов путівку на Олімп. Ліцензію на дистанції 500 метрів взяла й четвірка українських байдарочниць, у складі якої виступала хмельничанка Інна Грищун. Квартет посів сьоме місце чемпіонату, чим виконав головну умову здобуття ліцензії у цій гонці. Каноїст Дмитро Янчук, який виступав за Хмельницьку та Полтавську області, посів третє місце. Бронзову нагороду він здобув у дуеті з львів'янином Тарасом Міщуком на дистанції 500 метрів.